Тим не менш, говоримо вже про роботу наших силовиків. І ось Служба безпеки України викрила агентку ФСБ, яка розвідувала дислокацію та переміщення сил оборони на Донеччині. Особливо її цікавили військові на Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Для цього вона самостійно об'їжджала населені пункти в районах Курахового, Мирнограда, Селідового, Новоградівки і Михайлівки. За день жінка могла проїхати 100 кілометрів. Служба безпеки затримала зловмисницю у власному помешканні і знайшла там відповідні докази. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення.